Lesson 5A. Toys and Games. Доброго дня, шановні батьки та діти! Доброго дня, шановні першокласники! Продовжуємо сьогодні цикл уроків за підручником Smart Junior 1 клас. Сьогодні у нас п'ятий модуль вже. П'ятий модуль має назву Toys – іграшки, Games – та ігри. Toys and Games – іграшки та ігри. Сьогодні ми з вами будемо вивчати спершу накази. Накази або команди англійською мовою. Давайте з вами спершу повторимо за диктором, спробуємо здогадатися переклад цього виразу, потім ми ще раз з вами його повторимо разом вже з перекладом. Well done. Слухаємо. Stand up. Sit down. Clap your hands. So, stand up. Підведися, так? Stand up. Встань. Sit down. Сідай. Clap your hands. Плескай у долоні. Stand up. Sit down. Clap your hands. Stand up. Sit down. Clap your hands. Ну, а зараз давайте з вами заспіваємо пісню. У цій пісні ми з вами повторимо вивчений алфавіт на цей момент. І, звичайно, повторимо команди, які ми тільки з тобою вивчили. A, B, C, D, E, F, G. Come and sit down with me. H, I, J, K, L, M, N. Clap your hands, stand up again. O, P, Q, R, S, T, U. Sing a song for me and you. V, E, W, X, Y, Z. Sit down with me again. A, B, C, D, sit down with me. H, I, J, K, L, M, N. Clap your hands, stand up again. O, P, Q, R, S, T, U. Sing a song for me and you. V, E, W, X, Y, Z. Sit down with me. А тепер я пропоную знову заспівати цю пісню, тільки тепер будемо розбирати слова цієї пісні. A, B, C, D, E, F, G. Come and sit. Come and sit down with me. Ходи но сюди і сідай зі мною. Come and sit down with me. Ходи но сюди і сідай зі мною. Sit down with me. H-I-J-K-L-M-N. Clap your... Clap your hands. Плескай у долоні. Stand up again. Вставай, підводься знову. Clap your hands. Плескай у долоні. Stand up again. Та підводься знову. Clap your hands. Stand up again. O-P-Q-R-S-T-U. Sing a song for... Sing a song. Співай пісню для мене і для тебе. For me and you. Sing a song for me and you. A song for me and you. V-E-W-X-Y-Z. Sit down with me again. Сідай знову зі мною. Sit down, сідай, зі мною знову. Sit down with me again. Ну, а тепер прослухайте останню частину цієї пісні. Це повторення йде повністю пісні. Без коментарів. Спробуйте повторювати так ці рухи. Sit down with me again. A, B, C, D, E, F, G. Come and sit down with me. H, I, J, K, L, M, N. Clap your hands, stand up again. O, P,
P, Q, R, S, T, U. Sing a song for me and you. V, E, W, X, Y, Z. Sit down with me again. Good job. Переходимо тепер до наступної сторінки 61-ї нашого підручника. Вправа друга. Listen, послухай, and say. І скажи yes or no. Так чи ні. Listen and say yes or no. Давайте з вами виконаємо це одіювання разом. One. Stand up. Yes. Two. Yes. Clap your hands. No. Three. Sit down. No. Отже, перша команда відповідає малюнку. Stand up. Підведись. Друга команда і третя, вони помінялися місцями. Тому no я поставила. Отже, плюсик я це означає yes, мінус no. Тут диктор сказав нам clap your hands, але хлопчик не плескає у долоні, він сидить, сідає. А третя навпаки сказала sit down, а на малюнку clap your hands. Саме тому я поставила no. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. Працюємо у ньому на сторінці 46. І так, знову у нас аудіювання. Послухай та поєднай. Sit down, clap your hands, stand up. One. Clap your hands. Two. Stand up. Three. Sit down. І так, перша команда була clap your hands, плескай у долоні. Two, друга команда stand up, підводися. Третя команда sit down, сідай. Вправа друга. Circle the pairs, обведи парні малюнки, what is left, що залишилось. Тепер назвати буде команду, так, яка залишилась. Ну, ось у нас парний малюнок. Один і другий. Дівчинка що робить? Clap your hands, плескай у долоні, мабуть. Далі, ось два парних малюнка. Залишається дівчинка, яка stand up. Встала, підвелася. Так, і останній малюнок. Ось у нас парні малюнки, і ось у нас дівчинка, яка плеска в долоні, парний малюнок. Тому у нас залишився хлопчик, який сідає. Sit down. Отже, clap your hands, малюнок, stand up, sit down. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили дуже корисні команди англійською мовою. Stand up, sit down, clap your hands. Ну і, звичайно, повторили літери англійської абетки. Заспівай ще раз ту пісеньку, яку ми з вами сьогодні розбирали на початку цього заняття. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye.